Добрий день! Я Іванов Владислав, учень 11 Б класу, переможець в секції філософія Наукового товариства учнів Дивосвіт Центрально-Українського наукового ліцею-інтернату. Нині антична грецька філософія стоїцизму знаходиться на піку культурної популярності. Це філософський вибір підприємців із Силіконової доліни, футбольних зірок і звичайних людей. Отже, темою нашого дослідження стала філософія стоїцизму Манзі Бродяга. Метою нашого дослідження було прослідкувати ідеї стоїцизму в Манзі та Кіхіко і Нової Бродяга. Ми задалися питанням, як європейські ідеї стоїцизму опинилися в японській Манзі. Перше наше пояснення – це те, що стоїцизм і буддизм мають деякі спільні риси в їхньому підході до життя та філософії. По-друге, японці мають здатність адаптувати найкращі світові ідеї та вдосконалювати їх, виходячи з власного менталітету та світогляду. Стоїцизм – це філософська школа з понад 2000-літньою історією. У загальних рисах стоїцизм – це практична філософія, у якій чеснота розглядається як найвище людське благо, оскільки лише вона веде до еудаймонії – гідного та щасливого життя. Передумовою слідування чеснотам є знання природності реальності та устрою Всесвіту, правил мислення і пізнання та принципів належної поведінки. Бродяга – це манга у жанрі сейнен про життя японського мечника Міямото Мусаші, написана та проілюстрована Такехіко Інові. Станом на грудень 2020 року тираж манги перевищив 82 мільйони копій. Це зробило її однією з найбільш продаваємих серій манг. Сюжет манги проводить читача у Сенгоку – період війни та безладдя в Японії. На початку творів Мусаші ніяк не можна назвати людиною, яка наслідує стоїцизм, а якраз таки навпаки – в погоні за титулом найсильнішого під сонцем та жагою стати нездоланим, він не помічає нічого, окрім своїх амбіцій. Він покидає своє рідне село та випадково зустрічає харизматичного персонажа Тагвана, який стає його вчителем і наставником. Під впливом Тагвана Мусаші поступово розвивається, досконалює свої навички та переосмислює своє розуміння життя. Згідно стоїцизму, ми не можемо керувати світом. Ми можемо керувати тільки тим, як ми на нього реагуємо. Це є центральною темою всієї манги. Подорож Мусаші передбачає не лише оволодіння мистецтвом меча, але й досягнення внутрішньої гармонії через самоусвідомлення. Подорож героя передбачає розуміння та прийняття непостійного життя, стосунків та обставин. Стоїки вчать контролювати свої емоції, не дозволяючи їм впливати на розумове рішення. Протягом своєї подорожі Мусаші зазнає поразок і невдач. Його здатність приймати ці невдачі, не піддаючись відчаю чи гніву, демонструє його емоційну стійкість. Навчання та досвід Мусаші допомагають йому контролювати свої емоції. Мусаші трансформується з молодого і безрозсудного воїна, спочатку відомого як Такедзо, до досвідченого фехтувальника, який цінує внутрішній мір і духовне просвітлення. Над мирським майном він веде кочовий спосіб життя, відкидає суспільні норми та титули, ним не рухає бажання слави. Мусаші веде простий і суворий спосіб життя. Він не накопичує непотрібних речей і задовільняється елементарними. Відсутність прихильності Мусаші до матеріальних речей також пов'язана з його прагненням до свободи. Він прагне звільнення від обмежень суспільних очікувань і матеріальних бажань, що дозволяє йому рухатись по життю без тягаря. Мусаші часто опинається в конфлікті з корумпованою владою та репресивними системами. Його опір несправедливості відображає його вдатність моральним принципам і його відмову підкорятися неетичним практикам. Врешті-решт Мусаші кардинально змінює свій світогляд. Для нього по-справжньому сильні люди – добрі, не керовані емоціями. Незважаючи на те, що в творі нема прямих посилів на стоїцизм, легко помітити його наявність у світогляді персонажів. Отже, стоїцизм із його наголосом на самодисципліні, прийняттям теперішнього моменту та розуміння того, що знаходиться під контролем, може узгоджуватися з подорожем Мусаші до самопізнання та майстерності в бойових мистецтвах. Дякую за увагу. Добрий день! Я Наконечна Маргарита, учениця 11 В класу, переможниця в секції психологія Наукового товариства учнів Дивосвіт Центрально-Українського наукового ліцею-інтернату. Представляю вашій увазі науково-дослідницьку роботу «Особливості поведінки особистості в конфлікті. Гендерний аспект». Проблема відмінностей у поведінці представників чоловічої та жіночої статі в психології не нова, але по-новому вона зазвучала в умовах воєнного стану. Об'єкт дослідження – поведінка особистості в конфлікті, предмет дослідження – гендерний аспект поведінки особистості
особливості в конфлікті. Мета дослідження – проаналізувати вплив гендерних особливостей на поведінку в конфліктних ситуаціях. Для досягнення поставленої мети необхідно вирішити наступні завдання. Зробити теоретичний аналіз поняття про конфлікт, теоретично дослідити особливості конфліктів та гендерні відмінності у конфліктах, провести емпіричне дослідження та здійснити аналіз одержаних результатів щодо гендерної поведінки в конфліктах, обґрунтувати попередження конфліктів. Проблему гендеру вивчали зарубіжні та вітчизняні науковці: Тетяна Бендас, Наталія Дорошенко, Кеннеді Жаклін, Віктор Каган, Елеонора Маккобі, Вільям Шелдон. Здебільшого вчені дослідили, що чоловіки більш схильні до конфліктів, починаючи з дитинства. Вони більше прагнуть до перемоги у конфліктах, домінування, самоствердження, хоча поводять себе стриманіше за жінок. Жінки менш схильні ризикувати, енергійніше проявляють свої почуття та емоції під час конфлікту. Емпіричне дослідження особливостей поведінки у конфлікті відносно гендеру. Психодіагностичне дослідження проводилось на базі 70 чоловіків віком від 13 до 65 років та людей різної статі, що проживають в Кіровоградській області, Голованівського району, село Давидівка та село Перегонівка. Серед опитаних 30 чоловіків та 40 жінок віком від 13 до 65 років. Методики дослідження. Перша методика – ваш стиль поведінки у конфліктній ситуації. Друга методика – чи конфліктна ви особистість. Першим етапом нашого дослідження було визначити стратегію подолання конфлікту, яку обирають чоловіки і жінки. За результатами видно, що переважна більшість опитаних жінок обирають компроміс як найважливішу стратегію у вирішенні конфліктів. На другому місці – уникнення, далі йде співробітництво, боротьба та поступливість. 22% обирають уникнення як стратегію у конфлікті, 23% обирають компроміс, 12% обирають поступливість, 20% обирають співробітництво. За результатами опитуваних чоловіків можна зазначити, що переважна більшість опитаних обирають співробітництво як найважливішу стратегію у вирішенні конфлікту. На другому місці – компроміс, далі йде боротьба, уникнення та поступливість. 19% обирають боротьбу як стратегію у конфлікті, 16% обирають уникнення, 21% обирають компроміс, 14% обирають поступливість, 22% обирають співробітництво. Другим етапом нашого дослідження було визначити, чи конфлікт на ви особистість. Результати дослідження представлені на графіку. 30% – тактовні миролюбні, 50% – конфлікті, а для 15% – суперечка – це повітря. Порівнюючи суб'єктивну оцінку жінок і чоловіків в конфліктних ситуаціях, ми можемо побачити, що жінки конфліктніші за чоловіків. Суперечка – це повітря, суперечка – це повітря, без якого вони не можуть жити, притаманна чоловікам, займає друге місце. В той час дуже мало жінок, для яких суперечка є необхідністю. Отже, підбиваючи підсумки за результатами обох методик, ми можемо побачити, чи більша кількість жінок конфліктніші за чоловіки, так як жінки вимогливі, запальні і потребують чіткості, а чоловіки не звертають на ці фактори уваги. Саме тому між жінками і чоловіками виникають суперечки, потім які переходять в конфлікт. Загальний алгоритм виходу з конфліктної ситуації становить цілу сукупність послідовних дій, аналіз конфліктної ситуації, визначення особистісних особливостей учасників конфлікту, збирання різноманітної інформації про конфлікт, вибір стратегії керування конфліктною ситуацією, співбесіда з учасниками конфлікту, конкретні кроки з усунення причин конфлікту, утворення суспільної думки направлення на вирішення конфлікту, застосування при необхідності правових або адміністративних мір з усунення конфлікту. Отже, обрання шляху вирішення конфлікту цілком залежить від сторін, які знаходяться в конфлікті, але вирішальну роль у цьому можуть грати тільки супроводжуючі фактори. Дякую за увагу. Добрий день, я Чела Вероніка, учениця 10 В-класу, переможниця в секції «Біологія» Наукового товариства учнів «Дивосвіт» Центрально-українського наукового ліцею-інтернату. Тема моєї наукової роботи – «Біоніка. Наука майбутнього». Мета роботи полягає в дослідженні біоніки як науки. Вона передбачає розв'язання таких завдань – дослідити історію виникнення біоніки, проаналізувати сучасні досягнення в науці, визначити важливість розвитку біоніки як науки під час війни. Загальні відомості. Біоніка – це прикладна наука про застосування в технічних пристроях і системах властивостей живої природи. Основна ідея біоніки – використання природних об'єктів як зразків для штучного створення – має дуже давнє походження, оскільки такий вид діяльності почали застосовувати люди ще на початку свого існування. Приклади біоніки. Фотографічний апарат являє собою технічний аналог ока. Конструкція будови сучасних висотних труб нагадує стебла злакових рослин.
Прикладом використання біоніки в архітектурі і будівництві може бути Ейфелева вежа в Парижі. Її основа за своєю будовою повторює велику гомілкову кістку людини. Використовуючи можливість гусені скорочуватися та збільшуватися, запропоновано горизонтальну споруду, що трансформується. За допомогою знань про ультразвук у кажанів вчені розробили радіолокатор. На основі термолокатора змії було розроблено термопари і термістори. Історія виникнення. Біоніка як самостійна наука виникла відносно недавно. Офіційною датою відкриття біоніки вважається 13 вересня 1960 року. Саме в цей день був проведений перший американський національний симпозіум в Дейтоні, присвячений живим прототипам штучних систем. Слово «біоніка» було запропоноване Джеком Стілі 1958 року. Біоніка тісно пов'язана з інженерними науками – навігація, електроніка, зв'язок, морська справа та природними науками – біологія, хімія, фізика та кібернетика. Розрізняють три види біоніки. Біологічна – це наука, яка вивчає процеси біосистем, теоретична – наука, яка будує математичні моделі цих процесів, та технічна – наука, яка застосовує теоретичну біоніку в рішенні технічних завдань. Виникнення ортопедичної біоніки. Прогрес в протезуванні стався в кінці 20-го і на початку 21-го століття. Створення нових класів протезів прямо пов'язане з розвитком мікроелектроніки, медицини та нейрофізіології. На сьогоднішній день сучасний біонічний протез являє собою електронно-механічний пристрій, більша частина якого складається з пластику. Основними компонентами конструкції таких протезів є каркас, механічна частина і система управління. Протези розрізняють за їх видом, призначенням та функціями. Так існують дві основні групи протезів, а саме косметично-естетичні протези – пасивні і виконуючі функціональні завдання – активні. Косметичні протези – це так звані пасивні протези, так як вони не виконують жодної функції захвату. Активні протези з тяговим управлінням надають значні переваги в порівнянні з пасивними протезами. Існуючі міоелектричні протези. За допомогою поверхневих електродів, накладених на шкіру, введених всередину м'язів або під шкіру, передаються біоелектричні потенціали м'язів на електронну систему управління протезом. Ці біоелектричні потенціали м'язів виникають при всякому скороченні скелетних м'язів. Контрольована інтенсивність активності м'язів може бути використана в якості команди на перемикання будь-якої функції протеза. Міоелектричні протези управляються таким чином не натисканням кнопки або перемикачем, а інтенсивністю активності м'язів. Варто відзначити й важливість виникнення штучних органів. Штучні органи – це створені людиною органи-імплантанти, які можуть замінити справжні органи тіла. Сучасна медична техніка дозволяє замінювати повністю або частково хворі органи людини. Електронний водій ритму серця, підсилювач звуку для людей, які страждають на глухоту, кришталик зі спеціальної пластмаси – ось тільки деякі приклади використання техніки в медицині. Найважливішими двома класами активних імплантів, що використовуються для сприяння або заміщення серцевої діяльності, є кров'яні насоси, серцеві стимулятори та дефібриляційні пристрої. Серцевий кардіостимулятор – це невеликий пристрій, що працює від акумулятора, призначений для контролю серцевого ритму у випадку, якщо природний кардіостимулятор серця, тобто синусовий вузол, не працює належним чином. Кардіостимулятор застосовується, коли серце б'ється занадто повільно, брадикардія, або є інші ненормальні ритми серця, аритмії. У деяких випадках кардіостимулятор також використовують для лікування симптомів серцевої недостатності. При захворюванні або дисфункції через патологію розвитку одного з чотирьох клапанів серця, рішенням по відновленню його працездатності може бути заміна природного клапана на його протез. Дякую за увагу! Добрий день! Я Жук Олександра, учениця 10-го Г-класу, переможниця в секції біології Наукового товариства учнів Дивосвіт Центрально-Українського наукового ліцею-інтернат. Тема дослідження – спадкові захворювання людини. Мета – розглянути особливості спадкових захворювань людини, що найчастіше проявляються в геномі людини. Спадкові хвороби – захворювання, зумовлені порушеннями в процесах збереження та передачі, реалізації генетичної інформації. Гемофілія – це генетичне захворювання, коли порушується нормальне сідання крові, оскільки в ній циркулює недостатньо згортальних білків – факторів сідання крові. Найчастіше гемофілія розвивається внаслідок мутації одного з генів, зазвичай розташованих на X-хромосомі, хворіють включно хлопчики, а дівчатка можуть бути тільки носіями дефективного гену. Іхтіоз –
Це група спадкових захворювань шкіри, яка характеризується порушеннями зроговиня шкіри. Етіологія невідома. Ці захворювання характеризуються появою на шкірі утворень, що нагадують луску риби. Це захворювання носить спадковий характер. Основною причиною появи є генна мутація. Ця патологія найчастіше виникає у маленьких дітей через декілька місяців після народження. Синдром Дауна – генетична аномалія, яку спричинає присутність додаткової хромосоми у 21 парі. Синдром Дауна є хромосомною аномалією, не є хворобою і не лікується. Приблизно у 95% дітей синдром Дауна є спорадичним та зумовленим наявністю додаткової хромосоми. Приблизно у 3-4% осіб з фенотипом синдрому Дауна додатковий хромосомний матеріал є результатом незбалансованої транслокації між хромосомою 21 та іншої акроцентричної хромосоми, зазвичай хромосоми 14. Синдром Фатау або трисомія за 13 хромосомою. Генетичне захворювання, хромосомна аномалія, синдром, при якому пацієнт має додаткову копію 13 хромосоми. Більшість дітей вмирає в перші місяці або тижні. Синдром Едварса – це найпопулярніше генетичне захворювання після хвороби Дауна. Результатом недуги вкрай несприятливий і виражений важкою олігофренією або закінчується ранньою смертю. Смерть у пацієнтів з трисомією 18 настає через вади розвитку серця, нирок, центральної нервової системи та пухлин печінки і нирок. Синдром Тернера називають генетичне захворювання, коли виникає у нас до хромосомної аномалії. При народженні дівчинки її хромосомний набір має деякі особливості. Спостерігається відсутність або патологічна зміна X-хромосоми. Кожна хромосома містить гени, які керують функціями нашого організму та процесами розвитку. В нормі людина має 46 хромосом, дві з яких називають статевими. Статеві хромосоми визначають стать. У жінок зазвичай дві X-хромосоми. Синдром Клейнфельтера – це набір симптомів, які є результатом наявності двох або більше X-хромосом у геномі чоловіків. Основною особливістю є стерильність. Часто прояви не мають значного розвитку. Багато людей не підозрюють, що мають таку хворобу. Іноді прояви помітніші. Часто є м'язова слабкість, високий зріст, погана координація, рідке оволосіння шкіри, ожиріння, остеопороз, малі статеві органи, збільшення молочних залоз, зменшення статевого потягу. Чим більше X-хромосом у каріотипі, тим вища ймовірність розвитку розумової відсталості. Слабкий ріст волосся на обличчі, схильність до ожиріння. Фенілкетонурія – спадкова хвороба, яка зумовлена дефектом гена ферменту фенілаланіну, що знаходиться на довгому плечі 12-ї хромосоми. Діти, народжені з фенілкетонурією, не здатні метаболізувати фенілаланін – амінокислота, який через це накопичується в крові. Така ненормальна висока кількість фенілаланіну перешкоджає нормальному розвитку мозку. За умови відсутності лікування призводить до розумової відсталості. Спадкове захворювання, яке характеризується головним чином ураження нервової системи, успадковується автосомно-рецесивно. Синдром котячого крику – рідкісне генетичне захворювання, пов'язане з відсутністю частини 5-ї хромосоми. Уражені цим захворюванням діти мають плач, який схожий на котячий крик. Саме тому цей синдром отримав таку назву. Синдром Рета – генетична патологія, яка пов'язана з хромосомними мутаціями, призводить до розумової відсталості, м'язової слабкості, викривлення хребетного стовпа. Вона в більшість випадків діагностується в дівчаток. Лише рідкісні атапові форми можуть виявлятися у хлопчиків при синдромі Клейнфельтера. Це спадковий психопатологічний синдром, який є наслідком мутації однієї X-хромосоми. Мова ускладнюється, відповіді стають одноманітними або ехоланічними. Часто мова зовсім зникає, мутизм. Спостерігають низький психологічний тонус. Обличчя дитини поступово набуває сумного, неживого виразу. Погляд стає несфокусованим або спрямований в одну точку перед собою. Рухи стають загальмованими, але можливі напади насильницького сміху разом з нападами імпульсивної поведінки. З'являються судомні припадки, які не знімаються препаратами. Висновки. Дослідження спадкових захворювань людини є важливим аспектом медичної науки з кількох причин. Дослідження спадковості дозволяє вивчити генетичні механізми, які призводять до виникнення різних захворювань. Це допомагає визначити корінь проблеми та розробляти ефективні стратегії лікування. Знання про генетичний фон індивіда дозволяє створювати персоналізовані методи діагностики та лікування.
оптимізовані для конкретних генетичних характеристик кожного пацієнта. Вивчення спадковості дозволяє ідентифікувати особи з підвищеним ризиком спадкових захворювань, що важливо для проведення раннього скринінгу та профілактики. Глибоке розуміння генетичних особливостей спадкових захворювань відкриває можливість для розробки нових ліків та терапій, спрямованих на конкретні генетичні мішені. Усі ці аспекти сприяють покращенню медичної практики та підвищенню якості життя пацієнтів з урахуванням їхньої генетичної спадковості. Дякую за увагу. Добрий день! Мене звати Голобородько Ксенія Ігорівна. Я учениця 11 Г-класу і я переможниця секції географії Наукового товариства учнів Дивосвіт Центрально-Українського наукового ліцею-інтернату. Хочу ознайомити вас з моєю темою «Неогеографічні особливості формування власної географічної карти Покровського району Донецької військової адміністрації». Отже, Україна як географічний об'єкт завжди вражала своєю різноманітністю та унікальністю ландшафтів. В сучасному світі, де технології та суспільство взаємодіють на новому рівні, вивчення та відображення географічних об'єктів стає складною задачею, породженою великим обсягом даних та потоками інформації. Географічні знання, втілені у програмах та базах даних, стають потенційно доступними для усіх зацікавлених, як для фахівців, так і для звичайних громадян. ГІС та інтернет виступають основними факторами формування неогеографії. Відповідно до мети роботи випливають наступні завдання, котрі потрібно реалізувати. Розкриття поняття неогеографічна картографія, дослідження картографічних часових змін назв географічних об'єктів, створення номенклатури наших топонімів та нанесення їх на Google Maps за допомогою інтернет-ресурсу Google Earth Pro. Об'єктом дослідження є вплив неогеографії на формування сучасних картографічних творів, на прикладі Покровської громади Донецької військової адміністрації. Предметом дослідження виступають безіменні географічні об'єкти, розташовані в межах Покровської громади, які втратили свої назви на сторінках історії. Науковою новизною роботи є те, що нами вперше була створена нова географічна карта на основі геопросторового сервісу Google Earth, на якій були нанесені власні назви безіменних географічних об'єктів. Практичне завдання викладеного матеріалу може використовуватись як для збереження культурної спадщини, так і для покращення навігації. Історичні назви можуть бути більш зрозумілими для місцевого населення, а також допомагати у навігації по території. Відновлення історичних назв сприяє збереженню та підтримці ідентичності місцевого населення та його зв'язків з територією. Історичні назви нагадують мешканцям про їхню історію та стимулюють інтерес до минулого. Значення неогеографії в сучасному суспільстві. Ми розділили значення неогеографії на три важливі пункти: персоналізація та адаптація, локальна навігація та пошук, спільний досвід та обмін інформацією. Персоналізація та адаптація. Можливість створення власних мап з геолокаційною прив'язкою дозволяє користувачам точно визначити та позначити на карті ті місця, які їм дійсно хотілося б відвідати. Збереження цих даних для майбутнього використання дає змогу користувачам повторно використовувати свої персоналізовані карти без необхідності постійного створення нових мап. Локальна навігація та пошук. Власноруч створені мапи з геолокаційною прив'язкою дозволяють людям швидше та ефективніше орієнтуватися в невідомих їм місцевостях, оскільки вони можуть включати особливості, позначки та певні орієнтири. Можливість знаходити потрібні об'єкти на власноруч створених мапах значно полегшує пошук ресторанів, магазинів, медичних закладів та інших місць інтересу людей. Спільний досвід та обмін інформацією. Обмін створеними мапами з іншими користувачами сприяє взаємодії та спільному досвіду, дозволяючи користувачам збагачувати свої знання про різноманітні місцевості. Полегшення обміну корисною інформацією про конкретні місцевості робить сідання більш доступними та цінними для всіх учасників спільноти, сприяючи взаємній підтримці та співпраці. Унікальність нашої роботи. Вона полягає в тому, що вперше було використано старі топографічні карти для відтворення історичних назв географічних об'єктів. До цього це не робив ще ніхто, і тому це є науковою новизною в своїй суті. Висновки. Неогеографічна картографія є важливим напрямом у галузі географічних наук. Вперше створена географічна карта на основі геопросторового сервісу Google Earth відображає результати проведених досліджень. Такий підхід використання сучасних технологій у картографії сприяє розвитку наукових досліджень у цій галузі та розширює можливості географічного аналізу та візуалізації даних. Дякую вам за увагу!
Hello everybody, my name is Mariana Nazarkina, a student of the 11G form, and the winner is the English section of the scientific community of the student Devosvit of the Central Ukrainian Scientific Lyceum Boarding School. My theme of my work is hairstyles from different corners of the world. Fashion rules the world, it is naturally has the hairstyles of different countries are similar, but as the same each nation has its own unique image which I wonder about today. So let's find out what hairstyles girls from other countries have at the same time compare our ancient culture. France. This country has a unique style. French girls appreciate naturals in everything, so you won't see complicated structures as a ton of styling on hair's hair. Light disheveled in combination with sophistication. This is a match for ordinary French woman. The most famous hairstyles are the waterfall and the French braid. England. The hairstyles of English women are characterized by such qualities as restraint, elegance, respectability, and neatness. Nothing flashy, styling should be stylish and hair to hair. A low bun inconsiderate, a classic of the genre. Korea. The hairstyles the very traditional are respected. Korean girls adore China's braid ornaments and complex elements on their hairstyles. Although you are unlikely to see it on ordinary life, you should come to weddings or other salon events on your glory. Floral Mexico. Mexican girls like to flam their hair, and it should be smoothly combed from the front. But in modern life, it is allowed to divide a little from the traditional style. But you can't do without bright, fresh flower. Spain. The women of this country are always full of emotion that come from within. It is difficult to imagine a Spanish woman without a red bar in her hair. A tight knot of several braids is considered a traditional hairstyle. The main thing is to emphasize the contrast between blue-black hair and large flower, a braid color. Greece. Every self-respecting Greek woman is simply obligated to have tight curls and delicate decoration on her head. And there are many variations of hairstyles, from the well-known Greek knot to hairstyles with the complex name Karibos and Lampedian. If you understand these fantasies on the subject of one, it's the same styling. But the way I like to hairstyle this country the most. Ukraine. Her hair is the beauty of Ukrainian womanhood. Hair is always carefully combed and braided. Moreover, the longer and thicker the braid, the more pride a girl has from time and memorable the everyday hairstyle around. On holiday, the hairstyles were braided in one braid and decorated with ribbons. Thank for your attention. Добрий день! Я Піщугіна Ольга, учениця 11-го Б-класу, переможниця в секції зарубіжної літератури наукового товариства учнів Дивосвіт Центрально-Українського наукового ліцею-інтернату. Тема дослідження – емоційний вплив на читача-глядача роману Маркоса Зузака «Крадійка книжок» та одноіменної екранізації Брайана Персівала «В умовах реалій сьогодення». Бестселер «Крадійка книжок» присвячений Німеччині часів Другої світової війни і написаний на основі розповіді батьків письменника, емігрантів-євреїв, що переїхали до Австралії з післявоєнної Європи. І хоч більша частина художньої реальності роману є вигаданою, саме за допомогою родинних історій автор зміг перенестися у ті часи та передати читачам їхню тючу атмосферу. «Крадійка книжок» захоплює своїм сюжетом. Автор майстерно передав внутрішній світ персонажів і показав важливість книги та художнього слова у житті людини. На жаль, твір Маркоса Зузака викликає чіткі асоціації з сьогоденням. Автор описує нам життя людей в нацистській Німеччині. Вони ненавидять увесь світ, вважаючи себе обраною нацією та обожнюють фюрера. Усе як в сучасній Росії. Потужна та вміла пропаганда зробила свою справу, перетворивши мільйони людей на агресивну і небезпечну для всього світу масу. У 2013 році Брайан Персівал відзняв екранізацію роману Маркоса Зузака. В обох творах розкривається проблема зіткнення антигуманної злочинної ідеології нацизму з людяністю та умінням, попри все, мати свою точку зору, зі здатністю меншості зберегти свою особистість неспотвореною. Враховуючи вище сказаною, тема дослідження є актуальною. Актуальність роботи полягає також у співставленні художніх прийомів авторів літературного та кінотвору. Наше дослідження має наукову новизну, адже література, що містила по собі детальний аналіз художнього змісту роману «Крадійка книжок» і його кінематографічної інтерпретації, на сьогоднішній день відсутня.
Мета дослідження – виявити авторські засоби емоційного впливу на читача, глядача у книзі Маркоса Зузака «Крадійка книжок» та його одноіменної екранізації Брайана Персівала. Здійснити їх аналіз, узагальнити матеріал та зробити висновки щодо специфіки використання цих засобів у літературі та кінематографі. У кожного автора є свої інструменти впливу на читача. У ході дослідження нами були виділені авторські прийоми, що змусили проникнутися змістом книги Маркоса Зузака «Крадійка книжок» величезну кількість читачів у всьому світі, і завдяки яким твір став бестселером. На нашу думку, такими засобами є неординарний, хвилюючий і майстерно поданий сюжет, вибір позитивних героїв. Всі вони є подібними у сприйнятті реальності Німеччини 40-х років. Своїми вчинками вони доводять, що такий порядок речей поза межами людяності, а тому з ним необхідно боротися. Звичайно ж, це авторська позиція, і вона підсилена і підкреслена дуже незвичним способом – думками оповідача, яким є смерть. Смерть, яку, точніше якого, ми бачимо в цій книзі абсолютне відхилення від звичних стереотипів. Цей персонаж не має при собі коси, а чорний плащ одягає тільки якщо холодно. Натомість він разом з читачами переживає радість, смуток та інші почуття. Падає у розпач, коли розуміє про страшну кількість відібраних життів. У книзі багато спойлерів. Вони змушують читача зосереджуватись не на розвитку сюжету, а на відображених у творі історичних подіях та на внутрішньому стані героїв, які переживають драматичні моменти. Багата художня мова, вдале використання тропів, створення незабутніх образів, використання німецьких фраз без перекладу тощо. За умови прочитання літературного твору першооснови важко об'єктивно оцінити екранізацію Персівала як самостійний витвір мистецтва. Поза сумнівом, фільм не відрізняється від роману у якомусь масштабному плані. Якщо книга вразила читачів насамперед сюжетом, то фільм не зміг його перевершити. Незважаючи на те, що робота Персівала «Крадійка книжок» вийшла дуже якісною, цікавою, динамічною, хвилюючою, вона не відзначилась нічим особливим у поетиці кінематографу як виду мистецтва. Роман Зузака ж можна назвати літературним твором, у якому наявна художня новизна. Але на нашу думку, це не зменшує цінності фільмоекранізації. Не всі видатні літературні та кінотвори є оригінальними у художньому плані. Важливо те, що письменник Маркус Зузак написав неймовірну історію про дівчинку, книжки та людяність, а режисер Брайан Персівал відсняв по-справжньому хороший фільм, що сприяв донесенню важливих думок до великої кількості людей. Дякую за увагу! Добрий день, я Поліщук Вікторія, учениця 11-го Б-класу, переможниця в секції «Українська мова» наукового товариства учнів «Дивосвіт» Центрально-українського наукового ліцею-інтернату. Тема мого наукового проєкту – мікротопоніми селища Компанійка Кропивницького району Кіровоградської області. Дослідження в галузі ономастики завжди цікавило людей, оскільки власні назви містять у собі цікаву інформацію, яка може не тільки сказати про потенційне ядро цієї назви, а відкрити нові історичні аспекти досліджуваного регіону. Значною і невід'ємною частиною лексики є мікротопоніми. Вони утворюються під впливом історичних, культурних, географічних змін певної місцевості. На відміну від топонімів, назви дрібних географічних об'єктів менш стійкі в повсякденному вживанні. Тому під впливом різних чинників значна частина мікротопонімів може назавжди зникнути. Важливим є збір, збереження, фіксація, нормування цих мовознавчих одиниць по номастиці. Актуальність теми дослідження полягає в тому, що вивчення статусу функціонування, структури, способів творення і семантичних особливостей мікротопонів не до кінця залишається розв'язаним. Метою роботи було дослідження структурно-семантичних особливостей назв дрібних географічних об'єктів селища Компанійка. Мікротопоніми – це назви невеликих географічних об'єктів, як природних, горби, гори, джерела, долини, луки, пасовища, поля, ставки, урочища, яри тощо. Так і тих, що створені людиною. Частини села, куточки, вулиці, дороги, стежки, криниці, мости тощо. Існує кілька передумов, які можуть пояснити виникнення мікротопонімів в дослідженому регіоні. Історичні, географічні, політичні, двомовність, АТО та повномасштабне вторгнення Росії на територію України. У селищі Компанівка нами було зафіксовано 162 найменування невеликих топографічних об'єктів, які у свою чергу поділяються на 20 семантичних груп. Найбільша – 29,63% – мікротопоніми на позначення власних назв будівель, а найменша – 0,62% – на позначення базарів, криниць, невеличких лісів. Відповідно до семантики твірних основ, досліджування мікротопоніми можна класифікувати на дві категорії. Ті, що походять від власних назв, утворені від імен, прізвищ, топонів на позначення населених пунктів, назв вулиць, річок,
від імен та прізвищ українських письменників та тих, що походять від загальних назв, утворені від нас природних об'єктів, нас професій, діяльності та від нас на позначення рослин та тварин. За структурою мікротопоніми селища Компанівка можна поділити на декілька груп – однослівні, двослівні, багатослівні та прийменникові конструкції. Також у ході роботи було досліджено фонетичні, лексичні та словотвірні особливості мікротопонімів. На фонетичному рівні є зміни у назвах, адже не дотримано чергування приголосних звуків «ки-чим», наприклад, «батюшкин», «бабиваркин». Слід зазначити, що для нашої мови не є властивим вживання знаку м'якшення після «р», наприклад, «варкин». Також можемо спостерігати зміни у вимові звуків – м'який «л» замість «л», «клюб» у «клюбі», асиміляція дзвінких перед глухими – «посадка». Панування російської мови на території Компанівки суттєво вплинуло на утворення місцевих мікротопонів та на фонетичному рівні змін до цих слов. Наприклад, «больничний», «воєнкомат», «лягушатник», «остановка». Також можна спостерігати вживання просторічних слів – «ветеринарка», «пожарка», «музикалка». Дослідження мікротопонів Компанівки доводить, що найбільш продуктивними для утворення мікротопонів є суфіксальні моделі. Найпоширенішими є суфікси «ов» – «балашових», «ев» – «вишневий», «ски» – «парахівський», «ів» – «василиків», «івка» – «дерезівка» та суфікса «ок» із зменшено писливим значенням «садочок». Отже, мікротопоніми, які утворюються за найменування невеликих графічних об'єктів, є надзвичайно цікавими лінгвістичними елементами, які відбивають собі особливості мови та культури конкретної епохи. Ці унікальні пам'ятки стають не лише способом ідентифікації місцевості, а й своєрідною часовою капсулою, що містить у собі певні аспекти суспільного, культурного та природного середовища деякого періоду. Дякую за увагу. Добрий день. Я Михайло Юрій, учень 9 класу, переможець в секції математика наукового товариства учнів «Дивосвіт» Центрально-українського наукового ліцею-інтернату. Тема мого наукового проєкту – досконалі числа. Число з математичної точки зору – набір певних цифр, які постійно фігурують в нашому житті, починаючи з дати народження і продовжуючи щоденним безперервним потоком інформації. Дата, час, гроші, номер телефону і так далі. Ми маємо справу з числами. Їх значення в житті людини важко переоцінити. Це вкотре переконує, наскільки все пронизано числами. Будь-яке дослідження не обходиться без числової інформації. Числа та рахунок стали для нас буденністю. Так до них ставляться в школі і учні, і вчителі, забуваючи про ті дива, які постійно супроводжують числа і помічали наші пращури. Ці дива – властивості чисел, звучить теорія чисел. До неї слід звертатися, коли шукаєш кращих методів обчислення, бо намагаєшся перевірити результати обрахунків. Тому моє дослідження присвячене досконалим числам. Досконале число – натуральне число, що дорівнює сумі його додатних дільників, не враховуючи самого числа. Наприклад, 6 має дільники 1, 2, 3, не враховуючи його самого. Тому 6 дорівнює 1 плюс 2 плюс 3, тому 6 досконало. Форму та критерії для пошуку досконалих чисел було відкрито Евклідом. 2 в степені n мінус 1 помножити на 2 в степені n мінус 1. Однак число, сформоване формулою, буде ідеальним лише тоді, коли коефіцієнт 2 в степені n мінус 1 є простим. Подивимося, як генеруються перші ідеальні числа. Якщо n дорівнює 2, то у нас залишається 2 в степені 1 помножити на 2 в квадраті мінус 1. Дорівнює 2 помножити на 3 дорівнює 6. А 6 досконале, бо 1 плюс 2 плюс 3 дорівнює 6. Коли n дорівнює 3, ми маємо 2 в квадраті помножити на 2 в кубі мінус 1. Дорівнює 4 помножити на 7 дорівнює 28, що також є досконалим. Коли n дорівнює 4, то 2 в кубі помножити на 2 в четвертій степені мінус 1 дорівнює 8 помножити на 15 дорівнює 120, що не є доскональним, бо дільники числа 120 в сумі дають 225. Коли n дорівнює 5, то 2 в четвертій степені помножити на 2 в п'ятій степені мінус 1 дорівнює 16 помножити на 13 дорівнює 496, а це досконале число. Які ж існують історичні відомості досконалих чисел? Вважалося, що досконалі числа мають якусь божественну цінність. Філон Олександрійський підтвердив, що 6 і 28 – це ідеальні числа, які збігаються з 6 днями створення світу та 28 днями необхідним місяцю для обходу навколо Землі. Існувало також переконання, що світ саме тому прекрасний, що створений за 6 днів, а людство не досконале, тому що походження людини закладене число 8. Оскільки 8 людей врятувалося на новому ковчезі від всесвітнього потопу. Проте на тому ж ковчезі врятувалося ще 7 пар чистих та 7 пар нечистих тварин, що в сумі дорівнює 28, що є досконале число. Існує чимало подібних збігів. Руки людини можна назвати досконалим зарядням праці, оскільки в 10 пальцях знаходиться 28 фаланг. Назва відомої картини Рафаеля «Сикстинська Мадонна» пов'язана з досконалим числом 6. На картині 6 персонажів, перед Мадонною стоїть папасик з другої, що одержав своє прізвище від числа 6, оскільки на одній руці в нього було 6 пальців.
Найбільш популярним є Діана 606. Вона зустрічається на північному полюсі Сатурна, шестикутник у формі вихору. Стільники бджіл мають клітини шестикутної форми, тобто з 6 боками. Шестикутник дозволяє максимізувати кількість осередків бджільного вулику з мінімальною воскою для його опрацювання. Мартін Гарднер вбачав у числі 28 особливий сенс. На його думку, місяць оновлюється за 28 днів, тому що число 28 досконале. У Римі в 1917 році при підземних роботах була відкрита дивну споруду. Навколо великого центрального залу розташовано 28 келій. Це була будівля Неопіфагорійської академії наук. У ній було 28 членів. До останнього часу стільки членів було в багатьох вчених товариствах. Всі досконалі числа трикутні. Це означає, якщо взяти досконале число коль, ми завжди зможемо скласти з них рівносторонній трикутник. Всі досконалі числа, крім 6, можна записати у вигляді сумі кубів послідовних непарних натуральних чисел. Наприклад, 1 в кубі плюс 3 в кубі дорівнює 1 плюс 27 дорівнює 28. Сума величин, обернених всім дільникам досконалого числа, включаючи його самого, завжди дорівнює 2. Наприклад, 1 в перший плюс 1 на друге плюс 1 на третє плюс 1 на шосте дорівнює 2. Деякі цікаві факти досконалих чисел. Вони завжди дорівнюють суму кількох перших послідовних натуральних чисел. 6 дорівнює 1 плюс 2 плюс 3, 28 дорівнює 1 плюс 2 плюс 3 плюс 4 плюс 5 плюс 6 плюс 7 і так далі. Перші 4 досконалих числа знавши Євкліп. Таким шляхом було знайдено 27 парних досконалих чисел. Більш швидкому просуванню знаходження цих чисел сприяв розвиток комп'ютерної техніки, однак із її допомогою вдалося знайти досконале число трохи більше 50. На даний момент найбільш ідеальним числом є 2 в 82 589 932 степені, помножити на 2 в 82 589 933 степені мінус 1 і має 49 724 095 цифр. Багатокутники також мають зв'язок з досконалими числами. Квадрат 4 сторони плюс 2 діагоналі 3 рівня 6 – досконале число. Восьмикутник 8 сторін плюс 20 діагоналі 3 рівня 28 – досконале число. 32-кутник 32 сторони плюс 464 діагоналі 3 рівня 496 – ще також є досконалим числом. Отже, досконалих чисел знайдено дуже мало, тому є поле діяльності для майбутньої науки. Дякую за увагу. Добрий день, я Гуляща Дар'я, учениця 10-го А-класу, переможниця секції науково-технічної творчості та віднахідництва Наукового товариства учнів ДВСВІТ Центрально-українського наукового ліцею-інтернату. У 21-му столітті спостерігається стрімкий прогрес технологій та велику кількість інноваційних пристроїв, які докорінно змінили наше повсякденне життя. Найважливішими серед них, безсумнівно, є мобільні телефони і смартфони. Ці компактні пристрої об'єднали нас зі світом, забезпечивши доступ до різноманітної інформації та ставши невід'ємним супутниками нашого повсякдення – камерами, органайзерами та особистими помічниками. Їхній розвиток не припиняється, постійно досягаючи нових вершин. Саме спираючись на вищезазначене, було сформовано тема наукового дослідження – портативна система сигналізації. Є з окресленої теми випливає мета нашого дослідження – створити портативну автономну систему сигналізації для особистого користування. Для реалізації даної теми мети було поставлені наступні завдання – аналіз існуючих проблем з переробки та утилізації застарілих телефонних гаджетів, аналіз існуючих систем охоронної сигналізації – створення власної портативної системи сигналізації. Предметом дослідження виступають кнопкові мобільні телефони. Об'єктом дослідження є використання технологій мобільного телефонного зв'язку при створенні портативної системи сигналізації. Гіпотеза. Проаналізувавши доступний матеріал та маючи практичні навички, використання мобільних гаджетів у повсякденному житті було обумовлено створення робочого прототипу власної системи сигналізації на основі використання мобільного телефону та доступних систем мобільного зв'язку. Практичне значення – повторне використання телефону, створення автономної системи сигналізації для власного користування, захист власного майна. Проблеми утилізації телефонів. Кількість електронних відходів щорічно зростає на 2 мільйони тонн. При цьому менше 20% з них збирається і піддається переробці. Майже 10% електронного сміття складають смартфони, планшети та інші гаджети. І це найбільш швидко зростаюча категорія
у відходів у світі. Середній термін життя, наприклад, смартфона, становить всього 2-3 роки, після чого більшість купує моделі поновіше. Аналіз охоронних систем сигналізації. Точність системи. Оцінка точності і ефективності охоронних систем сигналізації є важливою для вибору найбільш надійних рішень. Запобігання злому. Аналіз представлення способів запобігання злому та недопущення несанкціонованих вторгнень. Зв'язані витрати, оцінка вартості розробки, встановлення та підтримка охоронної системи сигналізації, забезпечити оптимальний вибір. Аспекти проєктування систем безпеки. Аналіз потреб, збір та аналіз вимог щодо безпеки, враховуючи контекст та особливості використання. Проєктування рішень, сформування набору рішень для вирішення виявлення проблем безпеки на підприємстві чи в приватних будівлях. Імплементація – переведення розроблених рішень у функціонуючу систему забезпечення безпеки. Аналіз розробки в інтернеті. Саморобні та експериментальні проєкти. Літературний аналіз – відсутність друкованих праць, багато відео на Ютубі. Аматорські розробки, використання старих телефонів та датчиків для віддаленого сповіщення. Проєктування власної розробки. Основою для створення власної концепції розробки системи сигналізації було покладені наступні принципи: доступність, вартість, простота рішення інженерної розробки, надійність, ефективність. Передача даних та SMS-повідомлення. Метод передачі даних. Методи замикання ключа. SMS-повідомлення використовуємо безкоштовні можливості оператора для вирішення проблеми з SMS-повідомлень з трьох джерел до одного абонента. Значення SMS-повідомлень. Пожежа – це значення зірочка 104, зірочка, телефон, зірочка 01, решітка. Відкриття. Значення зірочка 104, зірочка, мобільний телефон, зірочка 02, решітка. Або затоплення. Значення зірочка 104, зірочка, мобільний телефон, зірочка 03, решітка. Дякую за увагу. Добрий день. Я Малыш Артем, учень 10 Б класу, переможець секції інтернет-технологій та веб-дизайн. Наукового товариства учнів «Дивосвіт» Центрально-Українського наукового ліцею-інтернату. До вашої уваги проект на тему «Чат-бот для допомоги людям з обмеженими можливостями». На цьому слайді можете ознайомитися зі змістом. Триваюча в Україні війна збільшила серед населення держави частку людей, які мають або набули обмежені можливості. Адаптація таких людей до повноцінного життя – дуже актуальна проблема в сучасному світі. Одним з шляхів забезпечення повноцінності є налагодження прямої взаємодії між тим, хто потребує допомоги, і тим, хто може її надати. Саме ця ідея закладена в основу проєкту по створенню чат-бота в популярному месенджері з засобами спеціалізованого сервісу з розробки чат-ботів. Є два варіанти створення чат-боту. Перший – за допомогою мови програмування Python, та другий – за допомогою сайту для виготовлення ботів. Чат-бот на Python вимагає базових навичок програмування, а також розуміння, як працюють чат-боти. А от розробка за допомогою сайту спрощує роботу та економить час. Тому було обрано варіант створення за допомогою сайту. Серед великої кількості сайтів для конструювання чат-ботів було обрано той, з яким вже стикалися під час розробки чат-боту з іншої теми, а саме SendPulse.ua. Цей сервіс під час безкоштовного використання має певні обмеження. Зовнішній вигляд сервісу та обмеження безкоштовного доступу представлені на слайді. Перед створенням даного проєкту було обдумано велику кількість варіантів реалізації, найоптимальнішим з яких було створення чат-боту на базі месенджера Telegram. Через його велику популярність, яка підвищилась під час війни, на цьому слайді ви можете побачити, що Telegram становить більше 50% месенджерів в Україні. Після цього було перевірено на наявність вже створеного бота в Telegram.
Перевірка показала, що схожі боти є, але вони або не працюють, або створені для певної території в Україні. Тепер перейдемо ближче до самого бота. Людина з обмеженими можливостями часто стикається з труднощами у доступі до побутових та інших послуг. Розроблений чат-бот допоможе спростити їм життя, надаючи доступ до низки послуг у зручному та доступному форматі. На слайді ви можете ознайомитися з низкою його функцій. Спочатку, щоб зрозуміти, що потрібно користувачу, потрібно дізнатися, це волонтер чи інвалід. Якщо це волонтер, то йому надається інструкція та ключ, щоб отримати доступ до бази даних чат-боту, тим самим до запитів користувачів. Якщо ж це людина з обмеженими можливостями, то вона проходить невелику реєстрацію, а саме вказує місто, адресу, номер телефону, дату, коли потрібно надати послугу, та тип самої послуги. На даному слайді схема чат-боту та його механізм. На цьому слайді надані скріншоти екрану зі сторони інваліда, як саме реалізована попередня схема. Та висновок. Проаналізувавши дослідження, були реалізовані всі поставлені завдання. А саме, проаналізована множина чат-ботів з теми волонтерства та допомоги інвалідам та виділені функції, які мають бути реалізовані в розробці. Вивчені методи створення чат-ботів та обраний шлях реалізації розробки. Створений та протестований чат-бот допомоги людям з обмеженими можливостями та окреслені шляхи його подальшої модернізації. А зараз, якщо у вас є бажання, ви можете відсканувати QR-код та переглянути відео роботи чат-боту. Дякую за увагу!